Дякую, шановна Ірина Володимирівна, шановні колеги народні депутати. Поки ми в цій залі з вами обговорюємо, дискутуємо з Комітетом освіти і науки, з Комітетом промислової політики і підприємництва, з усіма народними депутатами, які розуміють цінність інновацій та промисловості, дискутуємо, як краще побудувати інноваційну екосистему в Україні. В цей час, на жаль, через хибну економічну політику влади Україна дедалі більше перетворюється на сировинного донора успішних промислово розвинутих економічно індустріалізованих економік. Ми постачаємо в світ сировину за безцінь, сьогодні про це вже казали в залі, постачаємо талановитих людей і робочі руки, які не знаходять собі вдома гідної роботи з належною оплатою праці. І ще й є постачальником грошей для успішних економік, бо купуємо у них готові товари і послуги, які вироблені дуже часто нашими співгромадянами-заробітчанами з української сировини в тих іноземних країнах. Це абсолютна ганьба і це абсолютно неприпустимо. За даними Держстату, загальний обсяг витрат на наукові дослідження і розробки – це фактично наукоємність економіки – складає менше, ніж 0,5% ВВП. Уявіть собі, який це мізер. Тоді, як в Євросоюзі, це понад 2%, а в таких країнах, як Фінляндія і Швеція, понад 3%. Через політику економії на освіті, науці і інноваціях неможливо побудувати успішної економіки і добробуту громадян. Можна побудувати лише одне – бідність, залежність, нові кредити МВФ, еміграція і шлях в нікуди. Нам треба робити радикальний розворот в економічній політиці. Пріоритетна ставка на розбудову інфраструктури, на розвиток вітчизняного виробництва промисловості і на наскрізне, тотальне запровадження інновацій в усіх сферах нашого життя. Тим більше, що Україна має для цього найголовніше – людський капітал – талановитих, творчих, освічених людей, які сьогодні через хибну економічну політику влади мільйонами залишають Україну для того, щоб прогодувати свої родини. Тому треба невідкладно приймати промисловий пакет реформ, запропонований командою Радикальної партії, підтриманий практично всіма фракціями і групами в парламенті. Індустріальні парки з потужними інвестиційними стимулами для виробництва інноваторів. Експортно-кредитне агентство створити, щоб здешевити кредити в рази, а не на відсотки. «Купуй українське» прийняти в цій залі в цілому, для того, щоб створити додатковий попит на українську промислову та інноваційну продукцію. Тоді українці будуть щасливі і заможні у власній. Дякую. Будь ласка, до слова запрошується Єгор Соболєв.